Один, а не три будинки. Відбулося чергове засідання спеціальної комісії обласної ради щодо незаконної забудови озера в Івано-Франківську. Учасники комісії запропонували депутатам міськради підтримати розподіл земельної ділянки поблизу міського озера, на якій будмайданчик в Амбуду розділити на дві окремі ділянки розміром 0,9 гектара та змінити їхнє цільове призначення. Планувалося будівництво трьох будинків і облаштування скверу. Все ж таки знайшли порозуміння з громадськістю, з безпосередньо з комісією. Є домовленість там з приватним підприємством, будемо, що будівництво трьох будинків не буде. Пропозицію громадські активісти розкритикували. До прикладу, активіст руху «Вільне озеро» Денис Квасов каже, що пропозиція такого розподілу міського озера є неправильною. Цей варіант з 0,9 гектара він мене не влаштовує, тому що я абсолютно не впевнений, що через два роки на тих спортивних майданчиках не виростуть два нових будинки, тому що сам Ковальчук і його юрист минулого разу чітко сказали, що так, можливість там збудувати нові будинки є, так, ми будемо там будувати, якщо ми будемо мати таку можливість. Перед ухваленням рішення комісія вислухала пропозиції громадськості і в кінцевому результаті розглянула та підтримала пропозицію депутата облради Сергія Адамовича щодо розподілу землі. Тобто 0,3 гектара виділити для будівництва, а 1,58 гектара залишається у комунальній власності. Комісія дала рекомендацію для того, щоб залишити тільки 0,3, а решту залишити за громадою міста, де можна буде залишити зелену зону, тенісні корти і якусь відпочинкову зону. Тому вважаю, що це є перемогою. У підсумку комісія рекомендує депутатам ухвалити таке рішення на черговому засіданні сесії міської ради. Проте не варто забувати, що це тільки пропозиція. Як вчинять депутати, дізнаємось невдовзі.